Колона вирушила зі східного масиву від Майдану Данила Галицького. Керівництво міста та області вшанувало провідника організації українських націоналістів. У ході у День героїв несе прапор, червоно-чорний прапор Марта Крук, студентка Тернопільського педагогічного університету. Ми клуб історичної реконструкції «Патріот», і ми вважаємо, що нам зараз всім українцям дуже важливо пам'ятати свою історію і не забувати всі події і всіх героїв, які в нас були. Колона, пройшовши центром міста, зупинилася на площі героїв Євромайдану. Тут відбулася панахида. До пам'ятника Героїв Небесної Сотні прийшла мати пластуна Віктора Гурніка. П'ятий рік цього року, на жаль, вже п'ятий рік. Загинув він 19 жовтня на 32-му блокпості Луганської області за волю і за незалежність, за майбутнє, за синьо-жовтий прапор, навіть за вишиванку, за тих діток маленьких, які зростають і пізнають зовсім іншу Україну. І ще хочу просто завдячити сьогодні всім тим, які зараз на захисті, завдяки кому ми зараз вільно дихаємо, вільно ходимо і маємо мирне небо. І схиляю голову перед всіма такими, як моя дитина. Мама загиблого героя Небесної Сотні Тараса Слободяна приходить, за її словами, кілька разів на тиждень на це місце. Хіба воно може зажити? Тобто до смерті. Хто каже, що час лікує. Та рана ніколи не зажегла, ніколи не загоїться. Оце втрачати дітей – це дуже-дуже важко. Це на все життя. Учень 15-ї школи Артур Новосердян разом з молодшим братом пройшли ходою і помолилися за героїв. Вони захищали нас, мене, мою маму, мого тата, мого брата, у мене ще старший брат, вони захищали нас. І я просто вирішив прийти сьогодні в дощ. Це для мене не є перешкода прийти і згадати їх. Роман Ладика, родом з Івано-Франківщини, військовослужбовець окремої артилерійської бригади, вже втретє на ротації. Це дуже вважаємо цей день, так, усі. Він для нас є, як вам сказати, ну, святим, тому що... Згадуючи цих всіх героїв, які боролися за незалежність України протягом століття. І зараз бачите, як виходить, що от зараз, в даний момент і в наш час, ми теж повинні боротися за незалежність України. І в свою чергу кожен, хто робить свій внесок за боротьбу України, є теж героєм для нашої держави. Василь Кармазин, заступник начальника управління культури, каже, що на сайті міської ради поставили лише оголошення про нинішній захід, а люди збиралися добровільно. Коли було розміщено розпорядження міського голови щодо проведення Дня Героїв, все традиційно, люди знають, дивляться, котрій годині. Ну, практично не було такого, щоб хтось когось силою заставляв. Люди самі приходять, тому що хочуть віддати шану нашим героям, тим хлопцям, які сьогодні воюють, тим, які загинули попередні роки. Після панахиди біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні відбулося театралізоване дійство від Тернопільського клубу історичних реконструкцій та громадської організації «Сокіл». Світлана Шумна, Василь Панчук, новини.